Півтора року із Варварівки до пункту роздачі на території Миколаївської обласної лікарні відновлювального лікування за питною водою приїжджає Сергій. Приблизно 50-60 літрів. Нам вистачає, ми з жінкою вдвох. Тут найкраща вода. Ну, нам підходить. Уже це півтора року, коли вони почали. Тут серйозна міжнародна організація. Ми дуже задоволені. Я був свідком того, що приїхала машина. Це машина була медична, і в больниці не було води, і вони не брали для всієї больниці. Але це були такі пляшки, такі, тобто не закачували в бар. Ну, взяли багато, дуже багато взяли води. Ну, це був один випадок такий, вони пояснили, і машина стояла допомоги скорої. На території Миколаївської лікарні пункт роздачі води належить Миколаївському товариству Червоного Хреста. Тут же і встановлене спеціальне обладнання, що очищує воду, говорить Аркадій Дабагян, заступник начальника Миколаївського товариства Червоного Хреста. За півтора роки роботи системи організація виробила 45 мільйонів літрів питної води. Ми розташували на території Миколаївської лікарні відновленого лікування ціле виробництво води питної, яка забезпечує місто вже багато-багато місяців. В Миколаєві працює 12 точок розповсюдження цієї води загальним обсягом приблизно 200 тисяч літрів. 26 липня на засіданні бюджетної комісії Миколаївської міської ради депутат Андрій Янтар повідомив, що з цього пункту очищення водовози везуть воду на комерційні точки. Очищення води здійснюється за рахунок місцевих бюджетів. Обласна лікарня відновленого лікування, пункт видачі, безкоштовний пункт видачі води, стоїть черга і стоїть цистерна. І цистерна для перевезення води не один раз там стоїть. І заправляється водою. Одного разу я, не полінився і поїхав за цією цистерною частину путі. Вона вийшла на Велику Морську і звернула праворуч на Наварівську. Ну, це не путь ні в Херсон, ні в Нову Одесу, нікуди. Це явно, що ця цистерна повезла воду очищену, по комерційним точкам. Вироблення води на пунктах Червоного Хреста не фінансується міською радою, говорить Аркадій Дабагян. А продаж води з цих точок заборонений. Над тим, аби забезпечити логістику доставки по місту, дійсно працюють водовози, їх 5 штук, мабуть, саме їх побачив шановний пане депутат. Але справа в тім, що водовози завантажуються і розвозять воду на безкоштовні точки. Дійсно, окремий водій водовозу може набрати воду і поїхати. В нас заборонена поставка води до комерційних установ. Тобто може набрати водій водовозу? Може. Чи може він її продати? Ні, це неможливо, тому що всі ці поставки нами контролюються. Близько 140 тисяч літрів щодня водовози Червоного Хреста розвозять до пунктів роздачі води по місту, говорить Аркадій Дабагян. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.